До війни ми, як Іванівська церква, працювали у Тернопільській області із сім'ями, які знаходились в кризі. Також ми консультували їх, проводили круглі столи, тренінги і семінари. Коли розпочалась війна, ми від церкви відкрили гуманітарний штаб, в якому ми приймали переселенців, і за добу ми 150 людей приблизно змогли прийняти, і вони транзитом далі їхали. А на сьогоднішній день більше нашої роботи зосереджено в тому, щоб отримувати вантажі і передавати їх куди потрібно далі на Східну Україну. Продовжуємо працювати і сподіваємося, що війна швидше закінчиться, наші хлопці їх виженуть геть від наших ворогів. І ми будемо продовжувати працювати з людьми, які потребують допомоги, зокрема в напрямку соціальної підтримки, консультування і всього, чого їм буде потребувати. Я хочу подякувати пану Івану за підтримку, за турботу, за допомогу. Пан Іван не лише мудрий, але добрий, щирий і справедливий, справжній християнин. Я тішуся, що я знайомий. Хлопці, ми є з Харкова, це пастор Ігор, я Володимир. Ми вітаємо наших побратимів, хай Господь благословить вас, хранить вас, держи в руці своїй. Ми молимося за вас і також виповнюємо роботу в тилу, щоб у вас все було забезпечено, щоб ви не мали ні в чому потреби. Хай Господь дасть вам сили і крепості устояти в цей непростий час. І ми працюємо всі разом заради нашої спільної перемоги. І у нас є свій, я так скажу, девіз, це ми... І вам теж говоримо. Так. Це наша земля! Вистоїмо! Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у дві дім не пускаю. Наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Наче два різні світи. Я не втомився, а ти.